Вітаємо вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Заготовки на зиму – важлива справа для кожної родини. Особливо, якщо ми не знаємо, якою буде зима, то треба готуватись. І які ж продукти, в яких кількостях та як саме потрібно готувати, запитаємо у гості, яка вже є у нашій студії. Це Тетяна Степанова, лікарка-дієтологиня спеціалізованої багатопрофільної лікарні номер 1 МОЗ України. Пані Тетяно, ми знаємо, що заготовками ви займаєтесь вже багато років і зможете нам дати рекомендації. Також поговоримо ще про сезон тих культур баштанних, які зараз є. І для того, щоб людей не наражати на небезпеку, можемо дати декілька рекомендацій із цього приводу. Добре. Пані Тетяна, пригощайтесь чаєм. Добре. Скажіть, будь ласка, з приводу заготовок, з приводу того, що зараз люди роблять і як саме готуються, чи є якісь рекомендації згідно з тим станом, який зараз у нас в Україні, і згідно з харчуванням взагалі? От що би ви рекомендували? Ну, якщо брати з огляду користі, то, на мій погляд, найкраще це заморожувати. Тому що зберігається найбільше поживних речовин і вітамінів, вони втрачаються також при заморожуванні, але не настільки, якщо ми фрукти, овочі, якщо ми їх консервуємо. Але з огляду на наші реалії, з огляду на те, що можуть бути перебої з електропостачанням, також не завжди є змога це робити, то другий за такими критеріями корисності продуктами, це є продукти квашення. Тобто продукти, де власне обродіння, це квашена капуста, квашені огірки, сквашені яблука, ті ж самі сквашені кавуни. Це дуже добре для харчування. Ці продукти, вони, оскільки це є рослинні продукти, вони дуже багаті клітковиною, а оскільки ще є, додається сквашення, тобто є ще продукти бродіння, є мікроби, які допомагають травленню. Ці продукти, вони будуть не тільки харчовим елементом для мікробіоти кишківника, це дуже добре, бо клітковина – це дуже добре для кишківника, для мікробіоти кишківника, а мікробіота кишківника – це наш імунітет. Тобто ми годуємо одночасно і підіймаємо свій імунітет, і одночасно ці продукти мають таку здатність, як виводити токсини і підвищують трошки кислотність. Тут теж єдине, що треба бути обережним тим людям, яких підвищена кислотність шлунку, які мають проблеми з травленням, тому що ці продукти можуть викликати в них певні ускладнення. Так, тобто, якщо у вас підвищена кислотність, дивіться уважно. Уважно, так. Але квашена капуста, та, яка трошки постояла і не перекисла, вона може вживатися, я думаю. Так, вона корисна. Вона корисна. І треба ще вважати, тому що довго ці продукти все одно не простоять. Тобто, якщо ми зараз їх, наприклад, сквашуємо, то вже або в холодне місце треба відносити, так, якщо немає такої можливості. Так, наші пращури і квасили все у діжках, в закритому, і є спеціальні такі місця, де воно все сквашується і зберігається. Якщо є підвали, це дуже добре, в кого є приватні будинки, приватні садиби, це дуже хороший вихід. Що стосується консервації, маринадів, це дуже некорисно, дуже некорисно. Але якщо зважати на наше сьогодення, на те, що можуть бути перебої з постачанням харчів, на військовий стан, то це таке дуже, дуже велике підспір'я. Як нема нічого, то це теж вихід. Але ж це таке дуже така тема болюча і така, тому що це, розумієте, це як харчі, це дуже некорисно і це більше вреда людині приносить, ніж користі. Це втамувати голод можливо,
Але потім ми можемо потім мати проблеми. Ми можемо мати проблеми зі здоров'ям. Люди, які мають серцево-судинні захворювання, люди, які мають цукровий діабет, люди, які мають проблеми з підшлунковою залозою, люди, які мають проблеми з печінкою, люди, ну це воно взагалі не може. Воно, якщо є, особливо якщо якесь загострення, або які є, якщо є якісь симптоми, це взагалі не можна вживати. Якщо ремісія, ці продукти можуть викликати загострення. Ну, бачите, треба вважати. Я не знаю навіть, що можна порадити зараз на такий випадок, адже все одно треба щось їсти. І все одно, зважаючи на те, що можуть бути перебої з постачанням продуктів, і треба приготуватися, про всяк випадок. Можливо, якщо немає в когось часного приватного будинку, де є добрий підвал, так, де можна в діжках чи просто в банках все це поставити, а люди живуть в квартирах, а таких більшість, то, звичайно, це проблема. Так. Шукати щось і для себе і знаходити вихід, можливо, сушити, я не знаю, можливо. Так, це теж як варіант. Це теж варіант, це навіть краще. Але при сушінні також втрачається користь. Якщо порівнювати закрутки і сушіння, то це, звичайно, сушіння набагато краще. По-перше, воно і місця займатиме менше, по-друге, але ж знову-таки, закрутку ви відкрили і одразу з'їли. А сушіння, воно потребує потім ще приготування. Тобто висушені ті ж самі овочі і фрукти, їх потім треба все одно мати зварити. Де зварити. Готувати. Так. Це теж як зберігання, то це дуже-дуже такий хороший метод. І займатимуть не дуже багато місця, і вони легкі. І в плані того, що їх транспортувати, переносити з одного місця на інше легко. Але знов-таки вони потребують приготування. Тобто, ну, сире, воно, ну, взагалі, ну, не то, що не їстівне, воно буде неприємне. Воно то їстівне в такому вигляді. Ну, про всяк випадок потрібно можливо, засушити, трошки чогось заморозити, там, взяти і законсервувати, можливо. Так. Ну, що я маю на увазі? Це томатний сік, наприклад, так? Корисний. Вже лікарі завжди говорили про консервації не дуже добре, так? А от томатний сік єдиний. Єдине, що можна приготувати, це томатний сік, тому що в ньому якраз зберігаються якраз ті ферменти, які можуть нам допомогти. Одне тільки, коли ви консервуєте томатний сік, дуже уважно з оцтом і з кількістю солі та цукру, які ви додаєте. Це залежно від рецептури, в кожного вона своя. Тут теж треба бути дуже уважним, тому що від кількості солі в нас це нагрузка на нирки, це може підвищуватися тиск. Тобто людина має взагалі споживати солі 4-6 грам на добу. В усіх продуктах, які навіть ми купуємо в магазинах, в тому ж самому хлібові, є як прихована сіль, так і прихований цукор. Тобто люди, які стежать за цим, які харчуються переважно здоровим способом, це треба враховувати. Бо... Скажіть, будь ласка, пані Тетяно, є багато зараз фахівців, які радять не вживати цукор, не вживати хліб, не вживати ті продукти переробки, особливо м'ясні, наприклад, так? Вживати в сирому вигляді м'ясо бажано. Тобто, насправді, коли подивитися на ось таке харчування, то треба або зовсім вже перейти на інші звички і триматися, дотримуватися такого способу харчування, або тоді, ну, мати вже якесь здоров'я, щоб їсти хоча б трохи з того, що ми можемо купити в супермаркеті. Але зважаючи на ситуацію, на те, що ми, можливо, те, що змогли, те і придбали, то краще, мабуть, буде просто хоч щось їсти. Так, щоб не захворіти вже зовсім. Ну так, людині потрібні поживні речовини, щоб функціонував організм. Це якщо немає іншого виходу,
немає вибору, то людина їсть те, що в неї є під рукою. Тобто, тут, а потім будемо лікуватися вже. Потім, ну, як якщо нема, в нашій реалії, ви ж розумієте зараз, які, і якщо немає змоги, то людина все одно має, не сидітиме ж людина голодна 2-3 доби, бо є якась закрутка, але вона не корисна. Краще з'їсти цю закрутку. Бо організм, ще раз кажу, він має функціонувати. Для цього йому потрібна енергія. І то вже інша справа. Корисно це, не корисно. Угу. Ну, зрозуміло, ми справді зараз будемо кожен для себе вирішувати, що буде краще, але підготуватися заздалегідь це обов'язково потрібно. Тобто готуємось, так? Так. Консервації якісь робимо, можливо, з меншою шкодою для організму. Що там, менше оцту, чи менше солі, чи менше, наприклад, цукру туди можемо додати. Сік, той ж самий, якщо брати сік бажано розбавляти водичкою, коли п'єте. Не пити сік концентрований дуже. Бо це не є корисно. Будь-який, навіть той, що ви купуєте в банках, в магазині, його треба розводити, бо він концентрований один до одного або один до двох водичкою, і це буде принесе більш користі, ніж якщо ви його вживатимете таким, який він є. Пані Тетяно, з приводу тих баштанних культур, от зараз сезон, і кавунів, динь досить таки багато, гарбузи, все це є. Люди, які вже скуштували і почали їсти перші, можливо, отримали там якусь дозу нітратів. І тут ще хто знає, чи перевіряли вони цей продукт, чи ні. Виходячи з тих реалій, які зараз є, можливо, не скрізь працюють лабораторії, можливо, ми не знаємо ще до кінця, звідки завозять ці продукти, чи це наш регіон, чи це південніше, бо там теж перебої з постачанням. Як перевірити, як дізнатися, що це справді ось та диня чи той кавун, який вам принесе користь? Ну, по-перше, всі ми розуміємо, що ті нітрати, які є в овочах та фруктах, вони десь накопичуються. Що стосується кавунів та динь, їх найбільше біля кірочки. Тобто, якщо ви їсте кавун або диню, десь не доїдати сантиметр біля кірочки, його краще викинути, ніж з'їсти. Бо якщо воно є, то його там найбільше. По-друге, якщо ви розрізали цю ягоду або ту ж саму диню, і ви маєте бачити, якщо не однорідний склад, тобто там є якісь прожилки, є якісь білі плями, або не білі, або не подобається вам нерівна консистенція, таку ягоду краще не їсти. Бо вона може вже бути і з нітратами, скоріш за все вона з ними. Кавуна краще, легше виявити, бо він кольоровий. Ви зрізали трошки м'якоті, розм'яли його вилочкою, чи де в тарілочку, чи в стаканчик, доляли водичкою. Якщо водичка рожевенька, то там точно є нітрати. Якщо колір такий мутненький, рожевенького немає, а водичка стала просто каламутненькою, то там нітратів або нема, або їх дуже небагато. Ось як треба перевіряти. Угу. Тобто нітрати мають ще своє забарвлення якесь? Ні, вони просто посилюють забарвлення самої ягоди, і вона стає більш яскравою. Так, зрозуміло. Ось так, треба перевіряти. Так. З диною, мабуть, так не вийде, тому що не вийде. Там не видно ж нічого. З диною не вийде. Для того, щоб перевірити ту чи іншу, це найпростіше, це нітромір, так, а його можна купити там будь-де, в сільськогосподарських, мабуть, якихось магазинах, точно, мабуть, можна, в великих магазинах таких мережі можна, мабуть, купити. І якщо хтось цим забажає зайнятися, для себе перевіряти, то можна з ним ходити і собі перевіряти. Це не важко. Будь-які продукти так, можна перевіряти, так. Чи це огірки, помідори, наприклад, так, картопля і так далі. Будь-які. До того ж, мережі супермаркетів, вони мають власні лабораторії, і вони зацікавлені в тому, щоб завозити в свої мережі якісний товар, то вони зазвичай перевіряють і мають сертифікати якості, тому безпечніше купувати в супермаркеті, ніж
ніж десь на стихійному ринку. Там, але будь-хто, хто купує, будь-де купує собі харчі, якісь певні продукти, овочі, має право спитати сертифікат якості, спитати документи. І якщо продавець таких документів немає, то краще цю продукцію не купувати. Так, пані Тетяно, а от ми з вами багато поговорили про заготовки, так, і дуже хвилює зараз питання, що ж робити, якщо у нас не буде такої можливості їсти одразу свіже, так, і в великих кількостях. То я ще хотіла запитати вас з приводу консервації самої. Скільки часу її можна тримати? От рік, два, три, наприклад, так, якщо у вас залишилося десь ще з минулорічних запасів, то як подивитися, чи вона придатна? Ну, по-перше, всі закрутки з кісточковими фруктами, вони не можна хранити більше року. Тобто ви їх, якщо закрили, і у вас є точно, ви знаєте, що там фрукти з кісточкою, її треба за рік з'їсти або викинути. Інакше можна отруїтися саме кислотою, яку виділяє кісточка. По-друге, якщо банка здута, тобто кришка деформована, цю точно не можна їсти закрутку. Здебільшого 2, ну максимум 3 роки можна зберігати. Але ви маєте розуміти, чим більше зберігається продукт, тим менше в ньому залишається користі. Хоча б чогось, так. Так, чогось. Тут за три роки це взагалі так, можна. Так, краще з'їсти протягом року. Максимум, ну це 2, ну 3 максимум. Якщо більше, то я б не радила. Пані Тетяно, наостанок хочеться почути від вас рекомендації, побажання для українців. Тобто, щоб ми з користю пережили цю зиму. І весну, і все взагалі, щоб у нас було добре зі здоров'ям. Будемо максимально старатися, так, намагатися. То, так, будь ласка, звертайтеся. Так, я хочу вам всім побажати, по-перше, миру нам всім, бо він нам необхідний для того, щоб продовжувати своє життя, якісь свої мрії втілювати, якісь плани будувати, щоб наша країна квітла і була багата, і родюча. І я хочу вам сказати, що яким би не був час, ви маєте піклуватися про своє здоров'я. Бо якщо ви про нього не попіклуєтесь, то про нього не попіклується ніхто. Здорове харчування, воно як запобіжник вашого здоров'я. Бо якщо ви харчуватиметеся з оглядом на те, корисно чи це, чи не корисно, ви зберігатимете таким чином своє здоров'я і менше лікуватиметесь. І матимете кращу якість життя, і матимете більше сил, і матимете більше настрою, і матимете якісь звершення, і сил більше, і настрій буде, і перемога буде, і все буде. Незважаючи на все, що трапляється, все, що ми маємо на зараз, все одно зберігайте спокій, піклуйтеся про себе, бо це дуже важливо. Я вам дуже дякую, Тетяна Степановна, лікарка, дієтологиня, сьогодні була в нашій студії. Ми змогли багато про що поговорити і про дуже важливі речі, які зараз турбують багатьох. Це ті заготовки, і як краще їх робити, і що вживати, і як їсти ті продукти, які, можливо, зараз в сезон, але все одно треба зважати на їхню якість обов'язково. Обов'язково, так. Дуже дякую, якість, пані Тетяно. Якість перш за все, бо те, щоб від якості того, що ми споживаємо, залишить наше здоров'я. А це дуже важливо в наш час особливо, бо і перебої з ліками, і лікарні зараз працюють на великі потужності. І на перший зараз план виходять поранені, тому людям краще потурбуватися про себе, щоб лікарі мене і так мають чим займатися. Ну, звичайно, треба потурбуватися про себе заздалегідь. Звичайно ж, ми зараз всі маємо змогу це зробити, і так і буде. Прислухаємося до ваших порад, пані Тетяно. Ну, і, звичайно ж, дуже хочеться, щоб ми всі з вами були здоровими. Зустрінемось за декілька хвилин.